Неодноразові протести, перекриття дороги, численні офіційні звернення і врешті за півтора року представники перспективної Холмівської ОТГ зустрілися з Геннадієм Москалем. Ваш юрист каже, що я маю діяти до вимог законів і Конституції України. Геннадій Радович, ви нам відписали, що до нас швидка не доїжджає, до нас пожежна не доїжджає. Ну, вибачте, якщо вона доїжджає в стрейку в Яру, як вона не доїде в Сторожницю, коли уминає швидка? Ви кажете, що говоримо, закон, я закон вам, і всі підписуються хороші. Я вам відповідаю на ваші... Голова ОДА каже, нічого проти об'єднання Холмівської ОТГ немає, однак просить жителів зачекати деякий час або ж звертатися до суду. Ви подали, але перед тим підписали декільком громадах. Це вже двоїстика сама по собі. Докажіть в суді, що є прецедент, там я підписав, а тут не підписав. Вас, що просто як президент міг підписати закон, який суперечить Конституції України? Ви, в принципі, бачите утворення даної громади? Бачу. Бачу при усуненні одного закону і одної строчки, я головам спеціально показав. Представники ініціативної групи, в свою чергу, оголосили свою точку зору на об'єднання з Ужгородом. Кажуть, громада проти і наперекір суспільної думки йти не будуть. Тим часом запевняють, закон не порушують, адже ключове словосполучення у частині децентралізації – добровільне об'єднання. А від голови просять допомоги. У самі важкі моменти України, коли була війна, ви очолили Луганську адміністрацію і так далі, під пулями стояли, сиділи в кабінеті і керували областю і так далі. Та поможіть нам сьогодні. Це Закарпаття, це ваша друга батьківщина. Ви тут були і начальником міліції, і два рази губернатором, і всі вас люди і ще більше будуть поважати. Допоможіть нам. Просили озвучити причини непідписання. Голова ОДА, в свою чергу, пояснив, документи про об'єднання не підпише, поки не буде поправок у Конституції. В якій саме частині – не озвучив. Каже, про це знають голови сіл. І наразі не хоче нагнітати, однак це питання вирішує вже в уряді. Де законодавець раніше, в 90-х роках, допустився одної помилки. Сьогодні це треба його виправити. Давайте візьмемо паузу. Я ще раз поїду в Київ. Хай вони знімуть, не то, що я боюся відповідальності, я боюся, чесно вам, я головам сільських рад сказав, чого я боюся. Тим часом, запевняє, ближче до кінця травня зустрінеться з представниками ОТГ ще раз і повідомить про результати перемовин. Наразі ж пропонує не гарячкувати, а організувати спільний фестиваль. Зі слів Геннадія Москаля, наразі процес об'єднання на Закарпатті повністю припинили. Я так розумію, наразі взагалі процес цей об'єднання припиниться в області? Припинився повністю, поки не убереться. Є один запобіжник, який може колись, може не спрацювати, а може спрацювати в цей рік, на другий, третій рік. Є, треба сім раз відміряти, а потім раз відрізати. Перемовини тривали більше двох годин, не обійшлось без суперечок, які час від часу закінчувалися жартами. Вирішили зустрітися ще раз. Голови сіл кажуть, аби перестрахуватися, планують оформити відповідний позов до суду. Півтора року ми ходимо, на нас навіть ніхто уваги не хотів звертати. Ну, думаю, сьогоднішня зустріч, вона, можливо, дасть якісь зрушення з цієї мертвої точки. Будемо старатися йти в правовому полі, і юристи наші готують позов до суду.